25 червня в місті Хуст відбувся святковий концерт з нагоди відзначення 25-ї річниці з дня прийняття Конституції. На заході від міської ради були нагороджені ті, хто зробив особливий внесок у соціальний розвиток міста – працівники закладів освіти та люди, що працюють на благо Хуста. Сьогоднішня подія приурочена Дню Конституції, основного документу нашої держави. Дуже багато було нагороджених, і я в тому числі. Я вважаю, що нагородили мене за успіхи у своїй найулюбленішій праці. Патріотичне виховання – це найважливіший розділ виховання наших маленьких малят. Займаємося вихованням цим. Дітки знають їм, знають державні символи нашої держави, впізнають, називають. На заході виступив ансамбль «Хустяночка». Подарунком для глядачів стало виконання композиції «Дивлюся я на небо» під акомпанемент інструментального ансамблю. Також зі зверненням до містян виступив секретар Хуської міської територіальної громади Василь Губаль та розповів, як особисто слідкував за прийняттям Конституції в 1996 році. Наголосив на тому, що в той час українці були більш згуртовані та закликав знову об'єднатися і не втрачати єдності. Захід у нас урочистий, ювілейний, 25-річчя Конституції, основного закону нашого українського, закону, за яким ми живемо, здобуваємо освіту, право на свободу, право на роботу. Для мене це особливий день, тому що я один із тих 25 років тому назад молодих неполітиків, переживав за цей закон, дивився весь процес прийняття його і, звичайно, хотів сьогодні у своєму виступі перенести те відчуття в сесійну цю залу урочисту, наш театр оновлений. До Дня Конституції в Хуській ОТГ планується ряд заходів, приурочених цьому важливому для країни святу. Для всіх хустян, для нашої територіальної громади це свято патріотичного піднесення, надії на ліпше, на гарне життя наших дітей, онуків, правнуків і взагалі молодого покоління. У нас буде в неділю концерт в театрі урочистий з цього приводу. І звичайно, що кожен старостинський округ у себе на місцях. У нас громада патріотичного спрямування. І я думаю собі, що це тільки початок урочистих зібрань. У нас до ще вихідні дні, субота, неділя.